Пані та панове, ми вітаємо вас в iZone на серії воркшопів з самопіару в області мистецтва та кураторства. І з нами сьогодні Франсіско Рабьов із Франції, він є культурним менеджером. Прошу привітати Франсіса. І я надаю слово, власне, йому. Bonjour, bonsoir à tous. Здравствуйте. Привіт усім, добрий вечір. Donc, si je suis venu ici à Isoliatia ce soir, c'est parce qu'en fait, on a discuté ensemble avec l'équipe d'Isoliatia pour trouver un moyen d'apporter un training qui soit intéressant pour les artistes et les jeunes artistes. Et ici, on m'a demandé qu'est-ce que tu peux faire pour aider, en gros, des jeunes artistes dans leur travail. Donc, il y a deux choses qui sont apparues suite à cette discussion. La première, c'était la visibilité sur Internet du travail des artistes et la capacité à créer des nouvelles, à se créer soi-même de nouvelles opportunités. Отже, той факт, що я сьогодні тут із вами, це результат моєї розмови з командою фонду «Ізоляція», які сказали мені, що мені було би корисно і цікаво провести декілька тренінгів для молодих українських митців, саме з питань саморепрезентації в соцмережах і не лише. І, власне, я вирішив розділити це питання на дві такі основні частини. Перша частина присвячена саме вашій видимості у соцмережах і взагалі в публічному просторі. А друга ж частина – це наступний наш тренінг. Він буде присвячений вже питанням пошуку якихось нових можливостей для вас самих у арт-світі. Donc c'est pour ça qu'aujourd'hui je voudrais parler plutôt de comment réfléchir sa visibilité en tant qu'artiste sur Internet. Отже, сьогодні я говоритиму саме про те, як працювати з вашою видимістю як митця в інтернеті. Parce qu'en fait, c'est un moyen évident de communiquer aujourd'hui. Адже сьогодні це найбільш очевидний засіб комунікації. Mais ça nécessite d'être réfléchi. Parce que c'est pas non plus aussi évident que ce qu'on peut croire. Але незважаючи на його очевидність, це все ж таки дещо, над чим варто порозмислити. Et avant de commencer, je voudrais savoir un peu à qui je m'adresse. Donc c'est pour ça que je voudrais savoir parmi vous lesquels sont artistes. І перш ніж я почну, я все ж хотів би дізнатися, хто є ви, і тому я хотів запитати, хто з вас є митцями. Lesquels sont encore étudiants. А хто з вас іще навчається? Est-ce qu'il y a des curateurs? Чи є серед нас куратори? Okay. Est-ce qu'il y a des gens qui sont ni curateurs ni artistes? Чи є хтось, хто не є ні митцем, ні куратором? Ok, donc merci. Дякую. C'est bien parce que je voulais savoir un peu si c'était adapté ce que je vais vous dire. Donc il y a des choses que je vais vous dire qui sont assez évidentes. Donc peut-être qu'il y a des choses où vous allez trouver que c'est très évident et puis peut-être que parmi toutes ces choses-là, il y aura 2 ou 3 choses qui vont allumer une flamme en vous. Voilà. Багато з того, що я скажу, можливо, здасться вам очевидним, але я сподіваюся, що буде кілька речей, які все ж таки запалять якийсь вогонь у вас. Donc, pour terminer un peu cette introduction, donc le fait qu'aujourd'hui,
la majeure partie du travail et une grande partie des rapports sociaux se passent sur Internet, c'est pas anodin du tout pour vous dans votre pratique. Отже, завершуючи знову ж таки цей вступ, я хочу нагадати про те, що оскільки більшість комунікацій і знайомств зараз відбувається саме в інтернеті, це та сфера, про яку вам, безперечно, не варто забувати. Et donc, il faut savoir qu'en réalité, sur Internet, il ne faut rien laisser au hasard, tout simplement. І в інтернеті, в вашому користуванні інтернетом, ніщо не має бути випадковим. Donc, je vais d'abord parler des réseaux sociaux parce que c'est un aspect assez évident de la communication aujourd'hui, de la communication personnelle et professionnelle. І почну я з соціальних мереж, адже це є найбільш розповсюджений зараз канал зв'язку як з особистого, так і професійного. Donc avant tout, il faut savoir utiliser tous les outils que représente Internet, tout en sachant que ce ne sont que des moyens pour vous emmener vers une finalité qui est différente, qui est beaucoup plus concrète. Отже, перш за все, ви маєте завжди пам'ятати про те, що використовуючи весь можливий функціонал, який пропонують соціальні медіа, інтернет, ви маєте пам'ятати, що це все є лише засобами для реалізації певної вашої конкретної, дуже конкретної мети. Donc d'un point de vue professionnel, pour un artiste, c'est un outil de communication. Et l'objectif plus grand, c'est créer des relations, informer les gens à propos de son travail, pour pouvoir ensuite créer des opportunités, créer des œuvres, exposer son travail et enfin vendre pour pouvoir vivre de son travail. І для митця, власне, соціальні мережі і інтернет є інструментом реалізації різних цілей. І цілі є такі: це, звісно, налагодження нових зв'язків із людьми, налагодження контактів, це інформування публіки про те, що ви робите, це, власне, створення для себе можливостей створювати роботи. Це також можливість експонувати ваші роботи. І нарешті, звісно, це можливість продавати ваші роботи. Donc, quel est le but de l'utilisation des réseaux sociaux? En gros, ça permet de tenir un grand nombre de personnes au courant de votre travail, pas seulement de votre actualité, mais de ce que vous faites en atelier, en groupe, et également ce que vous exposez. Отже, якою є мета, власне, використання соціальних мереж? Це, звісно, інформування людей про те, чим ви займаєтеся, і, звісно, це інформування не лише про просто ваше життя, але саме про вашу роботу, про те, чим ви займаєтеся у майстерні, у студії і про вашу групову роботу, якщо така є. Donc, si je devais vous recommander d'utiliser un réseau social en priorité, parce qu'il y a des gens qui n'utilisent pas du tout de réseaux sociaux et il y a des gens qui sont fous de réseaux sociaux, je vous conseille d'utiliser Instagram. І якщо є якась мережа соціальна, яку я вам пропоную і рекомендую використовувати передусім, це Instagram. Alors pourquoi? Parce qu'en fait, il y a une véritable... il y a un très grand intérêt de la part des curateurs et des artistes pour Instagram, étant donné que c'est un service de partage de photos. Чому? Власне, по-перше, Instagram є улюбленою соціальною мережею митців та кураторів в усьому світі, просто через те, що це є сервіс, на якому можна поділитися картинками. Et donc, pour ceux qui n'utilisent pas du tout de réseaux sociaux, ça permet d'avoir
une présence minimale, c'est-à-dire que c'est juste des images et donc il n'y a pas de texte, il n'y a pas d'intrusion dans votre vie privée. І навіть якщо ви не дуже користуєтеся соціальними мережами, Instagram може бути гарним рішенням для вас, тому що тут ви розміщуєте просто картинки без тексту і без якогось такого вторгнення у ваше приватне життя. Et donc si vous êtes une personne qui plutôt multiplie la présence sur les réseaux sociaux, Instagram, ça permet de partager une seule image sur plusieurs plateformes en une seule fois. Окрім того, якщо ви користуєтеся іншими соціальними мережами, то Instagram дозволяє вам, запостивши щось на Інстаграмі, звісно, це репостити автоматично і в усі інші мережі, якими ви користуєтеся. Et donc, tout comme le nom réseaux sociaux, le but, c'est de créer un réseau, c'est-à-dire que votre présence sur Internet, elle soit tout le temps reliée les unes aux autres. Les comptes sur vos réseaux sociaux sont reliés entre eux, qui sont reliés éventuellement à un site Internet, qui sont reliés éventuellement à des blogs, à votre actualité, etc. Donc le tout forme une boucle, un réseau, afin de créer une forme de présence logique. Ну і, власне, сенс слова «мережі» якраз полягає в тому, що між вашими різними акаунтами у різних соцмережах повинна існувати мережа, тобто вони мають бути поєднані одна між одною, те, що з'являється на одній, з'являється в інших. Окрім ваших акаунтів в соцмережах, це можуть бути далі, вони можуть бути поєднані з вашим сайтом, вони можуть бути поєднані з вашим блогом. І врешті вся ця мережа вашої присутності в інтернеті, вона має формувати якесь таке логічне ціле. Et donc, moi, je vous recommanderais personnellement d'utiliser les réseaux sociaux avec prudence quand c'est lié à votre travail artistique. Donc, de ne pas oublier que c'est un outil avant tout et que ce n'est pas une finalité. Et, Але попри все, я все ж таки наголошую на тому, що вам варто використовувати соціальні мережі з обережністю, пам'ятаючи про те, що це не є фінальна мета, це є лише засіб. Et donc, ce qui m'emmène à vous parler un peu de la documentation du travail, la documentation de votre travail en tant qu'artiste. І це мене приводить до наступного питання, це питання документації вашої роботи. Donc, il faut documenter correctement vos travaux. Ваші роботи слід документувати правильно, коректно. Dans le sens où il ne faut pas négliger cet aspect de votre travail. C'est-à-dire que dès que vous faites une installation ou dès que vous exposez un peu ou dès que vous avez un travail qui selon vous est important de garder une trace, ne perdez pas l'occasion d'immortaliser ce moment en photo. Про цей аспект ніколи не можна забувати і не можна ставитися до нього, скажімо, дещо так зверхньо, тому що коли ви розумієте, що ваша робота, це може бути інсталяція, або це може бути що завгодно інше, вона заслуговує уваги, ви обов'язково повинні її зафіксувати на фото і зробити це у гарний спосіб, щоб ця фіксація вона залишилася назавжди. Et donc, c'est l'occasion justement de jouer avec la représentation de votre travail. Donc, la manière dont vous allez présenter votre travail sur Internet, c'est l'occasion justement de jouer sur la représentation photo de votre travail, comment vous le prenez en photo, comment vous le présentez, dans quelles conditions. Est-ce que c'est en condition d'exposition? Est-ce que c'est en condition d'atelier? Etc. Donc le process de montrer son travail, c'est du travail en soi.
І якраз у контексті розшарювання вашої роботи у соцмережах, в інтернеті, ви повинні цікавитися взагалі тим, як ви це робите, як ви документуєте свою роботу. Це якраз гарний момент для того, щоб пограти з різними формами презентації вашої роботи. Ви маєте подумати над тим, чи вона буде презентована публіці фото, тобто фіксація цієї роботи, вона буде презентована на виставці, тобто фотографія роботи вже на виставці, або це буде фотографія вашої роботи ще у майстерні. І таким чином, от саме цей привід, тобто пост десь у соціальних мережах, він має бути для вас приводом якраз погратися з різними формами презентації і документації ваших творів. Et donc, dans l'optique d'informer autour de votre travail ou de montrer ce que vous faites, le moment où vous diffusez une image, c'est aussi le moment où en fait vous stimulez votre travail par tout ce que vous aurez fait auparavant. Vous aurez peut-être une nouvelle œuvre, vous la mettez en scène, vous travaillez sur sa présentation. Et donc c'est aussi une manière de stimuler votre réflexion, votre démarche personnelle et votre rapport à l'exposition. І коли ви готуєте свою нову роботу до того, щоб вона була презентована публіці через соціальні медіа, це є чудова нагода для вас задуматися над тим, що ви робили до того, і взагалі для рефлексії над тим, чим ви займаєтеся, з метою того, щоб краще це представити, власне, публіці. Et donc, c'est pour ça que je disais que vos photos doivent être faites dans une haute résolution, parce que vous ne savez pas dans quelles conditions vous utiliserez plus tard ces visuels, pour des publications, pour des dossiers de recherche, de candidature, etc. Безперечно, фотографії мають бути дуже високої якості, тому що ви не знаєте, де потім, пізніше, вони можуть бути використані у публікаціях, вони можуть десь якось демонструватися на публіці, тому, безперечно, вони мають бути гарної якості. Et donc, je voulais également vous dire que ce n'est pas anodin de diffuser une image de votre travail sur Internet, car Internet n'oublie pas. Contrairement à ce qu'on pense, Internet, on retrouve des traces de choses qu'on a partagées, qu'on a montrées il y a très longtemps, et parfois ça ne nous plaît plus, mais on ne peut plus changer cela. І знову ж таки, варто відповідально ставитися до моменту публікації ваших робіт в інтернеті, тому що попри якомусь такому стереотипу, який існує, інтернет нічого не забуває. І в інтернеті можна знайти сліди дуже давніх постів, і навіть якщо вам вже після того, там багато років по тому, ця робота перестане подобатися, ви тим не менш можете її потім знайти все одно в інтернеті, і отже ставитися до цього варто відповідально. Et donc, moi je vous encourage à créer une forme de boucle dans votre présence sur Internet, si jamais vous voulez en avoir une boucle, un réseau. Entre les réseaux sociaux, des blogs et des sites internet. Отже, знову ж таки, між вашими різними присутностями в інтернеті, між вашими акаунтами в соцмережах, сайтом, блогами і так далі, постійно має бути зв'язок. Вони повинні бути пов'язані між собою. Donc, par exemple, pour des jeunes artistes qui n'ont pas énormément d'œuvres, il y a aussi une manière de cultiver votre présence sur Internet et d'attirer une certaine forme de visibilité sur votre travail en général, c'est d'entretenir un blog.
І якщо ви молодий митець і у вас ще не так багато робіт, гарним способом якось підвищити свою присутність і публічність – це якраз ведення блогу. Donc, c'est valable également pour les curateurs. І це актуально так само і для кураторів. Parce qu'en fait, l'exercice du blog, ça permet de créer des liens. Donc, des liens entre des images, entre des sites, entre des inspirations, et de créer donc toute une forme de toile qui va emmener jusqu'à vous, et inversement, de lancer des formes de toiles qui vont partir de vous pour aller vers plein d'autres éléments sur Internet. Блог є чудовим способом влаштовувати і створювати зв'язки і посилання з вашої роботи до інших робіт і навпаки від інших робіт до вашої. І знову ж таки це формує таку мережу або таку собі тканину, завдяки якій, власне, люди виходитимуть на ваш блог і дізнаватимуться про вас більше. І таким чином це примножуватиме підсилюватиме вашу присутність в мережі, в інтернеті. Et donc dans l'optique d'attirer l'attention sur votre travail, parce que après tout, pour qui vous faites ça? La question, c'est pour qui vous voulez être visible sur Internet. Vous voulez être visible sur Internet pour la communauté de gens plutôt du monde de l'art qui vont être attirés par ce que vous faites. І питання тут в тому, для якої публіки ви працюєте, хто є, власне, адресатом того, що ви робите в соцмережах і в інтернеті загалом. І, звісно ж, це, скоріш за все, буде арт-спільнота, люди, які дотичні до мистецтва, і які цікавляться питаннями, пов'язаними з мистецтвом. Parce que une exposition, c'est votre travail de manière concrète. Et Internet, à moins qu'Internet soit, à moins qu'Internet fasse partie de votre travail artistique, c'est quand même bien un outil vers lequel les gens vont se tourner pour aller chercher des informations sur vous, ou un outil sur lequel les gens vont arriver alors qu'ils sont en train de naviguer et de passer de site en site, et ils regardent des images, ils regardent des gens, et ils tombent sur vous. І ясно, що основний ваш продукт, основна робота ваша – це найчастіше все ж таки виставки. І за винятком лише митців, які працюють з інтернетом, власне, як і з матеріалом, в усіх інших випадках ви хочете, щоб люди якось дізнавалися про вашу виставку. І, звісно, люди найчастіше сьогодні користуються саме інтернетом для цього. І отже, вони зайдуть в інтернет, і вам потрібно, щоб вони вийшли саме на вас, вони побачили якісь ваші роботи і далі зацікавилися цим і мали змогу перейти від однієї роботи до інших, а отже, дізнатися більше про вас, і це має бути легко для них. Donc, par exemple, pour les artistes qui ont un blog, ça va renvoyer vers leur site internet, ça peut renvoyer vers le site internet d'autres artistes, ça peut renvoyer vers le site internet d'un collectif de travail, par exemple. І якщо це, скажімо, блог, то в ньому можуть бути відсилки, посилання на якийсь офіційний сайт, або на сайт якоїсь групи, до якої ви належите, або на сайти інших митців, які вас цікавлять. Donc le but, c'est de créer la circulation. Et donc, j'ai pris 3 exemples de blogs d'artistes. Я підготував 3 приклади якраз блогів митців. Donc en fait, par exemple, celui-ci, c'est le blog d'une artiste, d'une jeune artiste. Donc, elle est sortie de l'école des Beaux-Arts en France il y a 2 ou 3 ans. Оце, наприклад, блог досить молодої мисткині з Франції. Вона випустилася з художньої академії кілька років тому.
Et donc, elle, je la connais pas. En fait, son blog, il a été reblogué sur un journal en ligne en France, et c'est comme ça que je l'ai vu. La semaine dernière, je suis tombé dessus. Я не знаю її особисто, і знайшов я її блог через те, що пост звідти був репощений на одному французькому онлайн-журналі минулого тижня, і через це посилання я вийшов на її блог. Et donc, on voit bien, en fait, sur ce blog, en fait, elle ne montre pas son travail artistique de manière claire et précise. Elle montre plutôt ce qu'il constitue ses influences, des choses qu'elle trouve intéressantes. Voilà, comme le titre, c'est Colleen Stuff. Donc, la fille s'appelle Colleen. Et donc, c'est plutôt son univers. Mais c'est une forme de variation de site internet d'artistes. Ça permet de créer du mouvement, de la circulation d'images et d'idées. І як ви бачите тут, в цьому блозі її звати Колін, вона не викладає от просто свої роботи, якісь пряму документацію своїх робіт. Вона скоріше показує ті речі, які її цікавлять, роботи інших, у тому числі якісь кадри з роботи зі створення власних робіт. І таким чином вона фактично зображує тут весь той універсум, в якому вона існує. І у цьому універсумі можна віднайти її саму. І сама назва цього блогу, тобто Colleen Stuff, тобто просто якісь речі Колін, якраз добре це ілюструє. Et donc, vous voyez, au milieu de différentes images qui ne sont pas forcément des images de son travail à elle, il n'y a aucune légende, il n'y a pas de présentation précise. Mais il y a un lien vers une exposition, il y a un lien vers des citations. Donc voilà, c'est une manière un peu plus, une manière de faire circuler les informations. І ви бачите тут, що хоча тут майже немає її власних робіт, але там є посилання на виставку її, і є посилання до якихось цитат. І таким чином, не презентуючи напряму роботи цієї мисткині, цей блог створює таку своєрідну циркуляцію інформації, яка є цікавою. Et c'est plutôt une bonne alternative par exemple pour des jeunes artistes qui n'ont pas énormément d'expérience à mettre en avant sur un site internet. Donc le site internet, ça serait un peu exagéré pour eux à leur stade de développement. І якщо ви молодий митець, то замість того, щоб створювати власний сайт, який, можливо, ще не має чим заповнити блог, от такий подібний блог може бути гарною альтернативою. Et donc un autre exemple, c'est ce blog qui s'appelle Painting. Et donc là, c'est le blog de 5 artistes ensemble. Інший приклад – це оцей блог Painting, який є блогом колективу з 5 митців. Et donc là, théoriquement, les 5 artistes multiplient par 5 les possibilités d'être visibles. І, в принципі, в теорії 5 митців, які збираються разом, вони примножують, власне, вірогідність того, що їх побачать, на 5. Parce que par exemple, si une personne veut en savoir plus sur le travail d'un artiste, et il va chercher sur Internet, et il tombe sur le blog. Et là, en fait, il va découvrir en même temps que le travail de l'artiste qu'il recherchait, le travail des 4 autres artistes. Ça ouvre des pistes pour plus de découvertes. Et donc là, les artistes, en fait, se disent qu'en étant ensemble, ça permet d'avoir plus de visibilité. І, скажімо, якщо людина шукає в інтернеті роботи якогось конкретного художника, вона обов'язково вийде на подібний блог і побачить на цьому блозі роботи ще 4 митців, і таким чином це примножує, власне, варіанти виходу на цих інших митців.
Et donc là, vous avez pêle-mêle des photos de leurs travaux, des vues d'exposition, des détails, mais également des photos de sculptures qui sont plutôt de leurs inspirations. Comme là, vous avez une photo d'une sculpture de Richard Deacon. Et bon, c'est pas du tout leur travail, mais ils le mettent quand même avec, donc ça crée une forme de boucle. І тут ви бачите, що вони теж викладають не лише власні роботи, але також і роботи митців, які, очевидно, надихають їх. І таким чином вони, знову ж таки, створюють певну таку мережу інформаційну, яка створює зв'язки між ними та іншими митцями, яких вони люблять. Donc ça, c'est un bon exemple de comment développer sa visibilité, la visibilité de son travail sur Internet de manière collaborative. І це є гарним прикладом того, як можна підвищувати власну видимість в інтернеті за допомогою якоїсь колективної ініціативи. Et donc le troisième exemple, c'est le blog d'un collectif qui s'appelle Ultralocal. Третій приклад – це блог мистецького колективу, який називається Ultralocal. Ультралокаль. Et donc là, en fait, ça fonctionne pareil sur le principe d'un journal. Vous avez des textes, des liens vers des expositions. C'est très varié. Voilà, c'est une autre manière de collaborer et de créer en fait du flux de visites vers votre présence sur Internet. Тут ми бачимо дещо різноманітнішу форму представлення, тому що ми бачимо тут у формі такого журналу багато різних статей. Тут є, власне, тексти, є якісь окремі роботи, є посилання на інші роботи. І це також є чудовим прикладом створення такого інформативного, інформаційного сайту, на якому можна знайти багато цікавої інформації і вийти, звісно, на роботи самих митців. Donc voilà, ça c'était sur les blogs qui peuvent être une bonne alternative au site internet. Donc je vais vous parler maintenant, je vais plutôt conclure. Donc l'objectif du blog, c'est vraiment de renvoyer vers encore d'autres liens. C'est toujours en réseau, il y a toujours un renvoi vers quelque chose. Vos réseaux sociaux renvoient vers votre blog. Votre blog renvoie vers des liens sur des lieux d'exposition que vous avez faits. Là où vous avez, ou avec des artistes avec qui vous avez collaboré. Si vous avez un site internet, il renvoie vers votre blog, vers vos réseaux sociaux. Donc il faut vraiment alimenter cette boucle et faire en sorte que si quelqu'un arrive à découvrir un peu votre travail sur Internet d'une manière différente, et ben en fait il puisse arriver par d'autres voies à trouver plus d'informations encore. Отже, ще раз, підсумовуючи цю частину, блог, головна мета блогу – це відсилати до інших сайтів. Тобто блог має поєднувати вашу роботу і роботу інших митців, які вам подобаються, і робити так, щоб люди, які шукають інших митців, які вам подобаються, вони могли виходити і на вашу роботу також. І знову ж таки, між вашими різними присутностями в мережі має постійно існувати зв'язок. На сайті мають бути посилання на ваш блог, на ваші акаунти в соціальних мережах і навпаки, і відповідно в усіх ваших присутностях має бути відсилки до інших форм присутності. І таким чином, якщо людина якимось чином знайшла вашу роботу в інтернеті не на тій платформі, яка є для вас бажаною, вона повинна мати можливість дуже швидко звідти потрапити саме на ту платформу, яка для вас є основною. Est-ce qu'il y en a parmi vous qui ont déjà un blog? Чи є серед вас хтось, у кого вже є блог?
Est-ce qu'il y en a parmi vous qui ont un site internet? Чи є у когось із вас сайт, власний сайт? Ok. Donc avoir un site internet à un certain moment de son développement, du développement de sa carrière, souvent ça devient indispensable. Les jeunes artistes en général en ont pas forcément parce que ils n'ont pas forcément énormément de choses à mettre encore, mais au bout d'un certain moment ça devient une vitrine nécessaire pour des artistes qui veulent travailler à l'international. Безперечно, створення власного веб-сайту на певному етапі творчості вже стає необхідністю, якщо ви хочете презентувати вашу роботу на міжнародній арені. Хоча, безперечно, для молодих митців часом такої нагальної необхідності ще не існує, просто через те, що у молодого митця може не бути так багато робіт, щоб їх виставляти на окремому своєму сайті. Donc, et après, bien sûr, il y a certains artistes qui s'en passent pendant longtemps parce qu'ils considèrent que c'est une manière un peu trop commerciale ou prétentieuse de montrer son travail. Et donc, ça, c'est à chacun de juger pour lui-même s'il doit faire un site ou pas. Et quand. Існує також серед частини митців ставлення до сайту як до якоїсь надто комерційної, комерціалізованої або претенційної форми презентації власної творчості, але це, звісно, рішення кожної людини, тобто кожен має для себе вирішити, чи підходить йому така форма. Moi, après, je vous conseillerais quelque chose comment dire, basique, mais c'est si vous voulez être visible, rendez-vous visible. І, звісно, я можу дати вам таку дуже базову пораду, вона є очевидною, але якщо ви маєте змогу зробити себе більш видимими, то, звісно, використайте цю можливість. Et donc après, c'est à vous de juger comment et quand et de quelle manière. Et si c'est beaucoup et si c'est pas beaucoup. Et voilà. Chacun fait de la manière qui lui semble la plus naturelle possible. Далі, звісно, ви самі для себе вирішуєте, яка форма видимості є для вас найбільш прийнятною, найбільш природною, і далі, виходячи з власних якихось переваг, ви будете використовувати ті або інші канали. Donc, j'ai pris quelques exemples de sites internet. Я обрав декілька прикладів якраз веб-сайтів. Donc, juste pour partager avec vous, si jamais vous vous lancez dans la réalisation d'un site internet, quelles sont les informations essentielles qu'ils doivent comporter afin qu'ils soient vraiment efficaces? І я вирішив зупинитися, власне, на тих моментах, які є необхідними, які є найважливішими, якщо ви вирішили завести власний сайт. Donc, les artistes mettent souvent une sélection de leurs travaux. Ну, звісно, часто художники викладають якусь підбірку власних робіт. Donc, au niveau des photos, ça rejoint ce que je vous avais dit auparavant. Certaines photos sont en condition d'exposition, d'autres sont des photos des œuvres sans contexte. Щодо, власне, того, які це фото, це те, про що я вам казав. Ці фото можуть бути або з виставок вже, або ж вони можуть бути і показувати вашу роботу ізольовано. Et donc, pour information, je vous montre le site d'un artiste français qui doit avoir une quarantaine d'années. І просто для інформації, це сайт, який я вам зараз показую, це сайт французького митця, якому десь близько 40 років. Donc lui, il a choisi de mettre une sélection de ses travaux, des textes et des vues d'exposition. Він на своєму сайті вирішив зробити добірку виставок, фотографій з виставок, які він створив, окремо своїх робіт, а також текстів. Et également un contact.
і, звісно, контакт. Alors ça, c'est un site plutôt classique. Je vais vous montrer plusieurs sites qui sont un peu classiques. Donc là, par exemple, c'est une des peintres qui avait le blog collectif. C'est une jeune artiste, elle doit avoir 30 ans. Це був попередній сайт, був, звісно, дуже класичним прикладом такого сайту. Тут ви бачите сайт молодшого митця, йому десь близько 30 років, і на його сайті також приєднано колективний блог. Et donc là, en fait, son site, il évite d'avoir une présentation qui soit trop comme une liste. C'est pas une liste d'informations, c'est plutôt voilà, de manière beaucoup plus informelle, des photos, des liens vers ces expos et un lien vers une publication. І на цьому сайті ви бачите, що митець обрав не робити якийсь надто формалізований розділ, де є просто списком його роботи. Він обрав більш такий от блоговий формат, і його сайт, на сайті є також відсилання до одного файлу PDF із публікацією. Et là, pareil, donc elle, c'est une artiste japonaise qui vit en France et bon, elle a fait une sélection de visuels de ses peintures et elle met juste des textes, son CV et des photos. Це сайт японської мисткині, яка мешкає у Франції. І ви бачите тут, що вона зробила таку підбірку своїх робіт просто єдиним потоком. В неї сайт дуже простий, тут є зібрані її роботи, і тексти, а також її CV, тобто її персональна інформація. Et comme elle fait aussi des petites publications de type fanzine, elle met également un lien vers ces publications. І оскільки вона також займається фанзінами, то вона розташувала тут і посилання на них. Donc, il y a également des artistes qui prennent le parti pris d'avoir une présence sur Internet, mais de délivrer une information brute. Є також митці, які йдуть таким досить безкомпромісним шляхом. Вони погоджуються створювати сайт в інтернеті, але на сайті вони подають інформацію про себе у дуже такому базовому форматі. Donc là, par exemple, au lieu d'avoir une mise en forme très classique, elle a mis tout ensemble et comme ça, ce n'est pas une présentation subjective, c'est vraiment l'information brute. І замість того, щоб презентувати свої роботи в більш класичний спосіб, ця мисткиня обрала от такий базовий варіант, який є дуже таким нейтральним, і він зводиться до основної інформації. Et donc, elle a un lien vers un blog. І на її сайті є посилання на її блог. Et donc, c'est pas un blog comme ceux que je vous ai montrés, c'est plutôt un blog qui est lié à un projet artistique en particulier. І на відміну від тих блогів, які я показував вам до цього, цей блог стосується скоріше конкретного проекту, над яким працює мисткиня. Qui est aussi un moyen de créer, comment dire, si jamais vous êtes artiste, vous n'avez pas d'expo, vous connaissez personne, vous ne savez pas comment faire, bon, peut-être que vous pouvez alimenter comme ça votre création par des projets qui ne s'inscrivent pas dans un cadre conventionnel. І такий от спосіб блогу проекту є непоганим рішенням для молодих митців. Якщо у вас немає багато контактів, якщо ви не знаєте людей, ви можете створювати проекти у таких от менш стандартних форматах. Et donc, j'étais parti chercher le site de cet artiste, qui est un artiste français qui doit avoir
40 ans également, parce que c'était un super exemple du site où il avait mis toutes ses photos, c'était pas du tout classé, c'était vraiment de manière hyper brute. Donc bon, j'ai vu qu'il avait classé depuis, mais ça reste quand même d'une manière très basique. Це сайт ще одного французького митця, якому десь близько 40 років також. Я пам'ятаю, що раніше на його сайті теж вся інформація була в дуже скупому такому базовому вигляді. Зараз я бачу, що він трошки попрацював із цим, але все одно його роботи представлені без якихось надлишків. Et donc lui, il a un lien vers un portfolio, un PDF. Donc un portfolio où il présente son travail. Et c'est un portfolio qu'il utilise également pour candidater pour des résidences ou pour des prix ou pour des choses comme ça. І на його сайті є одразу посилання на PDF із його портфоліо, яке він використовує, коли він подається на різні проекти, на резиденції і так далі. Et ce qui permet en fait de faire d'une pierre deux coups. Et ben voilà quoi. Si vous n'avez pas beaucoup de temps à consacrer à votre communication, vous faites votre PDF, veut dire votre portfolio que vous utilisez pour candidater d'un côté, et vous pouvez aussi l'utiliser comme sur votre site, comme ça présente également votre travail. Les gens peuvent l'imprimer. C'est intéressant ça. І от такий спосіб, просто постинг якихось документів є простим способом вбити двох зайців. Якщо у вас немає дуже багато часу на те, щоб займатися своєю присутністю в мережі, ви можете просто запостити от такий документ, який ви і так вже створюєте для себе, і люди можуть його скачати, люди можуть його роздрукувати, і це корисно. Et donc là, un autre exemple, c'est un blog, mais qui est utilisé comme un site internet, dans le sens où c'est la présentation du travail des artistes. Mais sans doute que l'interface du blog, donc l'interface Tumblr, elle est plus facile à utiliser pour créer un site. Donc vous n'êtes pas obligé de créer un site hyper compliqué, etc. Vous pouvez aussi tout simplement faire un blog, et je vous conseille la plateforme Tumblr parce qu'elle est facile à utiliser. Et vous pouvez, voilà, même avec tout ça, même avec un blog simple, avoir différentes catégories et présenter votre travail de manière correcte. А тут ви бачите приклад сайту, який насправді не є сайтом, а є блогом, але оця платформа Tumblr, яку я вам також дуже рекомендую, вона дозволяє дуже просто створювати блог, який може виглядати як повноцінний сайт, на якому можуть бути зібрані ваші роботи. Тобто для створення власного сайту вам не завжди потрібно дуже багато ресурсів. Mais quelle que soit la forme que vous choisissez, vous ne devez pas oublier la finalité du blog qui est de renvoyer, enfin du blog ou du site ou de quoi, qui est de renvoyer vers un contact direct vers vous. C'est-à-dire vous devez avoir votre adresse, les informations basiques sur vous, et c'est tout. Et après vous présentez ce que vous voulez. Mais c'est un outil. Але якою б формою, який би формат ви не обрали, ви, звісно, повинні не забувати, якою є мета ваша. А ваша мета є такою, щоб вас знайшли. А отже, на будь-якому вашому сайті, блозі повинні бути ваші контакти, через які з вами буде легко зв'язатися. Et le but final, c'est quand même de créer des connexions et de créer des liens pour ensuite pouvoir exposer votre travail en vrai. І вашою метою, звісно, є налагодження зв'язків з людьми з тією метою, щоб в результаті ви виставлялися. Et donc voilà, juste 3 derniers sites pour vous présenter d'autres manières également. Donc il y a des gens qui s'emparent de l'outil Internet pour faire des sites qui sont beaucoup plus créatifs, qui peuvent illustrer de manière beaucoup plus vivante leur travail.
Наостанок я хочу вам показати приклади більш креативних сайтів, які показують цікавіші способи презентувати власну роботу. Donc là, par exemple, c'est un jeune artiste français, il doit avoir 25 ans, et donc il crée des variations. Donc on n'est plus du tout dans un site qui est fonctionnel, mais on est plutôt dans un site qui est très créatif. Це, наприклад, сайт ще одного французького митця. Це молодий митець, йому десь 25 років. І, як ви бачите, це сайт, який є не стільки функціональним, скільки він є от саме креативним. Et donc c'est un vrai objet en soi, si vous voulez, le site. Et il renvoie vers un Tumblr, Instagram, Flickr. І такий сайт, він, безперечно, стає вже сам по собі певним арт-об'єктом, але на ньому, звісно ж, є посилання на інші акаунти митця в різних соцмережах. Et ça renvoie également vers un site qui est un site d'édition de fanzines, de petits magazines, qui est aussi une variation autour de son travail de dessin. І окрім того, там є посилання на оцей артзін, який є, власне, ще одним проектом цього митця. Et l'info, voilà. Et son info, vous voyez, elle est tout à la fin. Donc c'est plutôt une manière de montrer tout son univers. Un site d'un artiste français qui est assez connu. L'artiste, il s'appelle Claude Kloski. І ще один сайт, це французький митець, досить відомий. Donc, Claude Kloski. Якого звати Клод Клоскі. Et donc là, c'est vraiment, on arrive sur une interface de photos, de textes, avec beaucoup de jeux. Donc il faut chercher un peu les trucs. C'est un site c'est un artiste qui est très ironique parce que justement lui, il utilise Internet et donc il renvoie vers des liens qui fonctionnent pas. І цей митець, вся його робота, вона є досить іронічною, і ви бачите, що на його сайті посилання ведуть або на сайти, які не працюють, сторінки, які не відкриваються, або на якісь дивні сторінки. Donc pour vous dire que c'est sûr qu'il faut garder en tête tout cet aspect comment dire, tout ce que ça peut vous apporter, Internet, du point de vue de visibilité, contact. Mais bon, faut pas oublier aussi que c'est un énorme terrain de jeu. Це нагадує нам про те, що ми повинні сприймати інтернет не лише як мережу зв'язків, інформації, але також і як величезний майданчик для гри. Et là, pareil, c'est un artiste français assez connu et qui a un site qui est en fait assez difficile à utiliser, mais c'est fait exprès, quoi. Це сайт ще одного французького митця, досить відомого. Цей сайт є не дуже зручним для використання, але це так зроблено навмисно. Donc voilà. Ça, c'était aujourd'hui plutôt par rapport à comment améliorer, comment mieux réfléchir à sa visibilité en tant qu'artiste sur Internet et comment l'utiliser. Отже, це, в принципі, все, що я хотів сказати вам сьогодні про те, які можна, про ваші думки, як можна думати про вашу присутність в інтернеті і вашу видимість у соціальних мережах. Et la semaine prochaine, on va plutôt, pareil, pendant un peu moins d'une heure, parler de comment trouver des opportunités de résidence, de prix, de présence, comment se créer des opportunités en tant que jeune artiste.
А наступного разу я розповім вам більше про те, як шукати можливості, як шукати гранти, резиденції, різні премії і так далі в бієнале, для того, щоб, звісно, шукати нові можливості виставлятися і створювати роботи. Voilà, donc si vous avez des questions, je suis à votre écoute. Отже, якщо у вас є зараз запитання, то я з радістю на них відповім. Обязательно, я думаю, нас слышно прекрасно. Вы лучше переводите. Вы записываете. Хорошо, у меня 3 вопроса. И поскольку их много, то можно ответить коротко, но очень по делу. Вопрос первый такой. Жизнь художника очень тяжелая. Нужно делать работы, нужно заниматься СММом, то, о чем вот вы сейчас нам рассказывали. Нужно искать клиентов для того, чтобы существовать. Нужно искать кураторов для того, чтобы делать выставки. Вот 4, как минимум, я назвал вещи. Не могли бы вы систему приоритетов? Вот что на первом месте, что на втором, что на третьем, что на четвертом? Alors, la vie d'un artiste est très compliquée. Сейчас я вернусь. Donc, l'artiste doit faire beaucoup de trucs à la fois, chercher des curateurs, faire des travaux, créer des travaux, aussi faire de l'SMM dont vous avez parlé. Et donc, dans toutes ces activités, quelles sont les priorités pour un artiste, à votre avis? Donc, parmi toutes ces activités, lesquelles seraient primaires? L'activité primaire, c'est de réussir à produire des œuvres. Après, on communique si on a des œuvres. Mais là, je veux dire, comment augmenter sa visibilité sur Internet, c'est comment augmenter la visibilité de ses œuvres. Après, si t'as pas d'œuvre... Après, moi, je dirais, le plus important, c'est de collaborer avec le plus de gens possible pour créer le plus d'opportunités. Et je pense que c'est un cercle vertueux. Очевидно, що найпершою роботою є створення, власне, творів. Це ясно, адже сьогодні ми розмовляли про те, як збільшити видимість ваших творів, але для цієї видимості вони мають існувати. Але після того, звісно ж, найважливішим, на мою думку, є налагодження зв'язків з якомога більшою кількістю людей. Адже саме ці зв'язки створюватимуть умови для вас для подальшої творчості. Parce que par exemple, un blog sur Internet, ça peut être l'occasion de créer, de montrer une collaboration. Par exemple, si toi tu es artiste, ça serait l'occasion de montrer une collaboration que tu aurais fait avec un curateur. Et ça peut être aussi le prétexte de la collaboration avec le curateur. Et ça permet de rajouter un projet artistique, même si jamais on essaie de stimuler la création. Таким чином, наприклад, ваш блог може стати, якщо ви, скажімо, в вашому блозі там можете написати про якогось куратора, скажімо, це може бути гарним претекстом для того, щоб далі почати співпрацю з цим куратором. Тобто вся ця комунікація, вона безперечно створюється для того, щоб налагоджувати нові зв'язки і творити далі. То есть получается, что на первом месте должно быть создание работ, на втором месте это коммуникация, на третьем месте это как раз блог, и на четвертом месте получается поиск средств существования. Я правильно понимаю, на четвертом месте? Так? Такая система приоритетов? Я же просил очень коротко ответить, 4, вот расставить по системе приоритетов 4 занятия основных, которым ежедневно необходимо заниматься художнику.
Хорошо, мы примем этот ответ. Следующий вопрос вот какой. Нужно ли, если художник сосредоточен на нескольких типах работ, то есть это, предположим, та работа, которая коммерческая, и та работа, которая является художественной. Можно ли это все смешивать в один блок, или лучше иметь два блога для коммерческих работ и для артистических, hudожественных? Это второй вопрос. Alors, si un artiste crée de l'art commercial, mais en même temps de l'art pour lui-même, enfin, art artistique, disons, est-ce qu'il faut diviser ça dans le cas d'un blog, s'il faut créer deux blogs dans ce cas-là, un pour l'art commercial et l'autre pour l'art? Ben, c'est à chacun de choisir. Dans ce cas-là, il peut mettre tout ensemble, voilà. Знаю, це, в принципі, ваше особисте рішення, тобто можна все це разом створити. Ну, получается, что какая-то неразбериха, когда человек заходит, он не понимает у тебя о чем. Твоя история. Окей. И третий вопрос, последний. Поскольку в интернет ты выкладываешь свои работы, они, собственно, после этого тебе уже очень мало принадлежат, поскольку любой может зайти на твой блог, и у меня довольно часто такое бывает, что выкладываешь какую-то идею, какую-то работу, и через 2 недели, через месяц ты находишь эту идею уже реализованную кем-то другим. То есть человек зашел к тебе, увидел, посмотрел, ему понравилось, и он это повторил у себя на блоге. И есть еще такая вещь, когда ты разговариваешь с кураторами, очень часто бывает такое, что люди, например, не хотят выставлять, если твоя работа уже есть выставлена в интернете. Вот стоит ли выставлять работы в интернет, или все-таки нужно придержать их и показать конкретно куратору? Вот что здесь важно? Важно выставить работу в интернете или важно все-таки придержать ее до выставки? Donc il arrive parfois que dès qu'on met un travail en ligne, ça ne nous appartient plus d'une certaine manière, parce qu'il y a des gens qui peuvent la voir et parfois on vole des idées qu'on voit. Et en plus, il y a certains curateurs qui croient que si un travail est mis en ligne, ça ne leur intéresse pas. Et donc la question est s'il vaut le coup de mettre en ligne des nouveaux travaux avant qu'ils sont exposés dans une exposition, en fait. Je laisse à chacun le choix de choisir de montrer ses travaux ou pas. Mais si on a... Moi, je comprends qu'il ait peur qu'on copie son travail, mais au bout d'un moment, il faut bien montrer des choses. Après, c'est clair que quand on fait une nouvelle chose, on peut justement pour garder le côté exceptionnel et nouveau de cette chose, oui, on peut jouer justement de l'aspect public ou privé des œuvres. Il y a des œuvres, on n'est pas obligé de tout montrer sur son site, on montre que ce qu'on veut montrer. Я чудово розумію дійсно, що багато людей бояться, що їхні ідеї можуть вкрасти, і тому, звісно, це знову ж таки ваше особисте рішення, що викладати на сайт, що не викладати, але безперечно на сайт треба щось викладати, і можливо це будуть не ваші найновітніші роботи, але знову ж таки це ваше особисте рішення. Ще запитання? В когось було ще запитання? Так, у мене є запитання, але з боку куратора. Часто в Україні я спостерігаю, що молоді фотографи, художники, в них немає сайту,
це або лінь, або незнання, як це зробити, тобто не якесь небажання. Але ще багато є таких нарікань про те, що в цю таку глобалізовану епоху і епоху над таких швидких медіа потрібно, знову ж таки, це пов'язане з попереднім трохи питанням, що потрібно от робити все, так, і писати тексти також. Хотіла спитати про ситуацію у Франції, як молоді художники ставляться до цієї загалом ситуації, але як я розумію так, що всі нормально до цього ставляться і вміють це робити, але наскільки часто є якби така співпраця з куратором, коли художник просто просить написати текст до проєкту, тому що художник сам не хоче цього робити або не вміє цього зробити. Donc en Ukraine, il y a pas mal d'artistes, de jeunes artistes qui n'ont pas de site internet. Et une des raisons est qu'ils considèrent ça que c'est un peu trop commercialisant et ils n'ont pas assez de temps pour tout faire. Est-ce que c'est aussi le cas en France, parmi les jeunes artistes, où ça n'existe pas, un tel problème? Et l'autre question est à propos des textes que des curateurs écrivent, parce qu'en Ukraine, il est assez souvent des artistes demandent aux curateurs d'écrire des textes à propos de leurs travaux, parce qu'ils ne veulent pas écrire eux-mêmes ou bien ils ne savent pas écrire à propos d'eux-mêmes. Et donc, est-ce que aussi c'est le cas en France? Alors, pour répondre à la première question, oui, c'est vraiment quelque chose qui existe en France, c'est-à-dire que pour des artistes qui sortent des écoles d'art, par exemple, qui n'ont pas beaucoup d'expérience d'exposition, ça peut sembler très prétentieux de se créer un site directement. Et ça peut aussi, c'est un peu comme on dit en France, des vendus, tu vois, dans le sens où oui, ils sont, ça donne un aspect très commercial au travail. Sauf qu'il faut trouver une solution pour avoir un site ou un blog qui ne soit pas forcément une manière de montrer aussi conventionnelle son travail. Le blog ou le site, ça peut être une manière de stimuler son travail et de travailler collectivement. Так, насправді у Франції також досить часто молоді митці не мають своїх сайтів. Ті митці, які от щойно випустилися з художньої академії, вони не створюють сайти, тому що вони їх вважають надто претензійними, і вони вважають їх такою своєрідною вітриною. І тому так вони їх не створюють, але все одно вони шукають інших способів якось представити свою роботу, і часто вони це роблять якраз через певні групові якісь сайти або блоги. Це те, що стосується от саме цієї ситуації. Et la deuxième question à propos de la relation entre curateur et artiste, c'est important que les curateurs écrivent des textes sur le travail des artistes parce que ça permet à certains artistes justement, oui, d'avoir un regard extérieur sur leur travail, mais ça permet également de créer des liens, d'insérer le travail d'un artiste dans une perspective plus grande. Donc oui, en France, c'est la même chose. Що ж до текстів, які куратори пишуть про митців, у Франції така сама ситуація, тобто митці часто також звертаються до кураторів, і це є нормальним, адже, безперечно, митці потребують кураторів, які можуть написати про них, адже таким чином вони не лише розширюють коло людей, які можуть дізнатися про це, але вони також
митець тоді вписується у певний контекст. І без куратора це неможливо. Donc là, par exemple, je regardais vite fait sur les sites. Ouais, souvent les gens mettent les textes que des curateurs ou que d'autres personnes ont écrit à propos de leur travail. C'est une manière de stimuler le travail. І часто, звісно ж, митці викладають на своїх сайтах тексти, які куратори пишуть про їхні роботи. Et moi, personnellement, si je vais sur Internet et que j'essaie de savoir un peu plus sur le travail d'un artiste, ça me fait plaisir d'avoir quelques textes à lire aussi, qui sont des visions sur le travail des artistes. І коли я сам часто заходжу на сайти якихось митців, мені буває цікаво почитати якраз от кураторські тексти, якісь більш такі глибокі, розширені тексти про роботу цього митця. Але це не означає, що митець сам пише початковий текст до своєї роботи. Це якби я мала на увазі, що це не замінює текст куратора, так? Замінює. Я не ще раз. Текст про свою роботу, так, що спочатку пише сам художник. Він має існувати, це питання. Так? Mais en même temps, l'artiste lui-même, il doit quand même écrire lui aussi sur son travail. Non, pas forcément. Je pense qu'on est tous d'accord sur le fait que les artistes déjà ils créent des œuvres et après le reste c'est en plus. Enfin, je veux dire, il y a des artistes qui travaillent uniquement toute leur carrière en faisant seulement des œuvres et ils ne veulent pas écrire de texte sur leur travail, ils veulent pas faire de site et ça peut marcher aussi. Ні, насправді це не є, це не є очевидним, це не є обов'язковим. Тобто справа митця створювати роботи, і не всі митці хочуть або вміють написати про свої роботи. І є досить багато митців, які ніколи не пишуть про свої роботи, вони просто створюють роботи. Є, звісно, деякі митці, які ніколи навіть і сайтів не створюють власних, і це працює у їхньому випадку. Тобто митець не обов'язково повинен вміти писати про свої роботи. Ще запитання? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи є у вас, може, пару цікавих прикладів сайтів чи блогів кураторів? І який ваш сайт, блог, було б дуже цікаво слідкувати, дивитися фотографії з ваших проєктів? Alors, est-ce que vous pouvez recommander quelques sites de curateurs que vous connaissez? C'est une question. Et l'autre question, c'est si vous avez votre site à vous. Alors moi, j'ai pas de site parce que je suis ni curateur ni artiste. J'ai toujours, j'organise des événements et je travaille dans des galeries mais j'ai jamais revendiqué une activité de curateur, donc je me suis jamais fait un site. Щодо мене, то я не є ані куратором, ані митцем, тому в мене немає сайту. Я менеджер, я влаштовую мистецькі події, я співпрацюю з галереями, але, власне, своєї творчості в мене немає. Et des sites de curateurs, ouais, si vous laissez vos adresses, je pourrais faire des recherches et vous envoyer une liste pour que vous puissiez voir. Mais moi, je garantis, ça serait qu'en anglais et en français. Що ж до сайтів кураторів, то я можу, якщо хочете, зробити вам список і надіслати. Donc, si vous voulez laisser votre adresse, voilà, je vous enverrai ça. Можете мені залишити вашу адресу, і я надішлю. Oui, oui, да. Ще питання? Ну, якщо більше немає запитань, то давайте подякуємо Франсісу Корабефу.
Ми чекаємо на вас за тиждень о 19:30 на другій частині тренінгу, а також запрошуємо вас завтра на арт-середу. Тут, на 4-му поверсі, наш завтрашню арт-середу буде створювати Андрій Бойко.